13 березня, рік тому, відбулася одна із наймасштабніших ракетних атак на Львівщину. Ціль ворога – Яворівський полігон. Тоді по навчальному центру миротворчості та безпеки ворог випустив до 30 крилатих носіїв смерті. Чимало об'єктів інфраструктури внаслідок удару зруйновано. Остаточної кількості загиблих офіційно не назвали. За різними джерелами, масована атака забрала життя від 35 до сотні військовослужбовців. Серед них – працівники Збройних сил, які готували резервістів, та воїни, які були на вишколі. Відважні воїни різного віку. Хтось з них мріяв добудувати будинок, хтось планував навчити донечку їздити велосипедом. У кожного з них були свої плани на життя. Та війна скреслила їх. І замість планів виросли могили. 13 березня 2022 року – кривава дата, яка назавжди закарбована на меморіальних таблицях військовослужбовців. Сьогодні полеглих воїнів шанували рідні та побратими на місці, де обірвалися їхні життя. Лише через півроку після трагедії у Львові правоохоронці затримали підозрюваного, який міг злити інформацію про розташування важливих об'єктів на Яворівському полігоні ворогові. 74-річного колишнього кадебіста Олександра Косторного підозрюють у держзраді. Він начебто надсилав карти із нанесеними на них військовими об'єктами друзям на території, які перебувають під окупацією. Сам підозрюваний своєї вини не визнає. Судочинство триває досі.